У канадки Жаклін троє дітей і двоє котів. Несподівано один із пухнастиків зник. Пошуки результатів не дали. Та коли жінка вже втратила надію, пролунав телефонний дзвінок. Зниклого кота знайшли в одному з поштових відділень. Як виявилося, коли Жаклін пакувала посилки друзям, смугастий бешкетник заліз в одну з коробок. Кіт устиг проїхати пів Канади. Працівники пошти відправили його додому, щоправда, без коробки. Перед тим, як запакувати посилку, дістаньте з неї кота.